это такой болезненный вопрос. Я честно скажу, я сейчас уже могу это сказать. Конечно, я никогда это побратимам не говорил. Я всегда молился, чтобы Господь, если возможно, сделал так, чтобы я не убивал. Я хотел это, я молился об этом. Через свою віру він міг би перевестись до взводу матеріального забезпечення або до штабу. Втім, не став це робити. На все воля Божа. Якщо потрапив до бойового підрозділу, то так тому й бути. Ілля Шполянський виріс в надзвичайно релігійній родині. Батько був православним священником. Рішення піти добровольцем до армії було тяжким. Ілля, як і більшість українців, уважно слідкував за подіями спочатку в Криму, а потім і на сході країни. Він добре пам'ятає квітень минулого року. Тоді, на жаль, пішов з життя його батько Михайло Шполянський. І саме тоді тривали бої за Слов'янськ. Я очень хорошо помню те дни, потому что именно тогда, вот 24-го началась операция в Славянске, 25-го умер мой отец, и перед его смертью мы это все обсуждали, и мой папа, будучи православным священником Московского патриархата, был искренним патриотом Украины, и он, безусловно, был, безусловно, мой выбор в дальнейшем бы поддержал, я в этом уверен и благословил бы. А потім сталася страшна трагедія. Було збито літак Іл-76. Загинуло 30 десантників. Згодом і інші неприємні повідомлення з фронтової зони. Українська армія тільки вчилась воювати, і втрати були значними. Видя все это, в какой-то момент я понял, ездя на роботу мимо воєнкомата і видя там парней, які прийшли в воєнкомат, я понял, що я должен бути серед них, і це не вибір. Это просто, ну, когда можешь поступить только так, а по-другому не можешь. Вот и я так и сделал, и пришел в военкомат. Ілля вчергове проїжджав повз військкомат на роботу, зупинив авто, зайшов та спитав, що потрібно, аби потрапити до армії людині, яка не проходила строкову службу. Дружині певний час нічого не казав, аж поки не дізнався напевно, що його зарахували до лав Збройних сил. Було це в другій половині серпня 2014 року. Тоді Україна з жахом спостерігала за перебігом подій в Іловайську. Рішення Іллі йти служити дружину, м'яко кажучи, шокувало. Были и скандалы, и уговоры, и плач, и угрозы, было все. То есть, наверное, это нормально для нормальной любящей женщины. И я это воспринимал насколько возможно спокойно, хотя мне, конечно, было очень тяжело. Однако неотвратимость процесса и понимание, что нет другого пути, по-другому поступить не можешь, это облегчает немного задачу. Нужно сказать, что достаточно быстро все-таки моя любимая жена, она приняла это решение, именно приняла и поддерживала меня вот до самого последнего дня моей службы. Іллю направили до 3-го батальйону 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Потрапив до гаубичної батареї. Практично одразу батальйон, який тільки формувався, відправили на Тернійський полігон. Почалось абсолютно незвичне для Іллі життя. Підйом рано вранці, заняття до ночі. Ставлення командування до новобранців було лояльним, колектив підібрався дружній. Спочатку важко було тільки фізично, після ситого життя. Ілля Шполянський і в армії не припинив волонтерську діяльність. Матеріальне забезпечення батареї покращувалось і завдяки йому також. Коли підрозділенню потрібно і планшети для того, щоб ми в них внесли програми артилерійської стрільби і стріляли з розрахунками не калькуляторів, а на планшетах, тобто в 3-4 рази сокращає час розрахунків. Коли потрібні рації для того, щоб між собою могли спілкуватися пости, і множество всього, тобто невозможно перечислити, скільки люди, мої знайомі, просто волонтери, мої підписчики в Facebook і так далі, дали нам нашу батарею, але я можу сказати, за період службы мы были в принципе обеспечены всем. У нас было все, конечно, благодаря волонтерам. Вплоть до того, что нам на передовую даже чуть ли не там заказанные для сборной солянки колбаски привозили знакомые волонтеры из Киева. Да, и такое бывало. Ілля до армії керував організацією «Літопис». Залишивши управління підприємством іншій людині, він почав «Літопис інший». На сторінках Фейсбуку розповідав про життя і бойові подвиги гаубичної батареї. Фоловери знали, в чому є потреба, і допомагали. А наш герой за свою діяльність навіть отримав позивний спонсор.
22 листопада 2014 року підрозділ приступив до виконання бойових завдань. Всі добровольці внутрішньо готувалися до того, що доведеться їхати на схід. Наблизившись до лінії фронту, стали встановлювати свою артилерійську зброю та будувати бліндажі. Тоді ще недосвідчені до звуків війни ставилися зі страхом, хоч і знаходились від лінії фронту на певній відстані. Жили у Волновахському районі, село Новоселівка, 2. Сначала, конечно, ты боишься, ты не понимаешь, как далеко разрыв, выстрел это или разрыв, какой вид вооружения. Конечно, это, ну как страшно. Ну, я бы не сказал, что, не знаю, мне лично не было страшно. Ну, просто было моторошно и хотелось понимать, все-таки в какой-то ситуации находишься. Тоді вогневий взвод зробив майже 30 пострілів, і позиції довелось змінювати. Село, де жили хлопці, знаходилось приблизно 5 кілометрах від лінії фронту. Певна частина жителів населений пункт покинула. Більшість залишилася і намагалися, наскільки це можливо, вести звичайний спосіб життя. Працювали магазини. Наші військові стали займати покинуті будинки, здебільшого ті, які стояли порожніми задовго до війни. Ми встановлювали печки, забивали пленками стекла. Вот, заносили кровати, которые мы с собой привезли, еще те, которые мы еще получили в Терновке. Вот, заносили кровати, стелились, и нужно сказать, что эти домики, в которых мы выметали мусор, и там замазывали печки, которые дымили, для нас казались, конечно, просто райскими покоями после того, как мы ночевали в поле. Роботи у гаубичної батареї було багато. Спокійні дні – рідкість. Специфіка така, що доводилось часто змінювати позиції. І всюди будували бліндажі. Фахівців з фортифікації не було, то й будували, як вміли. Найменший дощ – все протікає. Втім, згодом навчилися робити і це. Батарея завжди успішно працювала по позиціям противника. Штаб артилерії висловлював вдячність. Боевую работу, которую я говорил 24 ноября, тут же было, насколько я знаю, насколько мне как солдату известно, была объявлена благодарность батарее от штаба артиллерии фронта, потому что работа была названа крайне успешной. Вот. И все последующие наши работы, мы работали достаточно точно, этому очень много причин. Я отдаю в основном высокому уровню сознательности наших бойцов и командиров, и слаженности работы, и вообще, ну вот, высокой внутренней мотивации, которая была у каждого бойца. Вот. Работали мы на пределе своих возможностей, и уровень слаженности работы, скажем, да, вот батареи, фронта, то есть, ну, сектора, соседних подразделений, потому что, ну, понятно, что находимся мы, и там, ну, ряд пехотных подразделений, танковые подразделения, которые непосредственно на переднем крае, мы все-таки в 3 километрах, 2 километрах, вот 4 от переднего края находимся. Вот, я назвал бы очень высоким. Перше дійсно страшно стало навіть не на фронті, а ще на полігоні, коли були заняття по тактичній медицині. В реальному бою відчуття були зовсім іншими. Тоді, коли почали об'яснювати, от що робити, коли оторвана рука, коли оторвана нога і так далі, я зрозумів, що це реально, що це, скоріше всього, відбудеться десь рядом зі мною. І, да. Ну, так от відбувалося, так слава Богу, що в нашій батареї ми не потеряли ні одного раненого, ні одного погибшого. Но именно у нас, на нашем переднем крае, получил смертельное ранение капитан 2-го ранга, командир морских котиков очаковских. Когда я это конкретно видел и руками вот брал людей, да, вот мы перекладывались на силах, ну, наступает отупление. Это, конечно, плохо. Человек отупление не должно происходить. Но это психологическая защитная реакция организма. Найважчим під час війни були навіть не фізичні навантаження, а морози. Вистояти 2 години ночі в караулі, вглядаючись в темноту, при там вітрі і мінус 15, это, як би ти не був одет, а одеті ми були, в принципі, так-сяк, тому що з зимньою формою ви знаєте, які проблеми. Тому підтримувала зв'язку з сім'єю. Вот, когда мы были в селе, мы созванивались, когда была связь, там было, неделями связи не было, но когда была связь, вот, поддерживали, потом мне добрый человек прислал ноутбук, поддерживали фильмы, ну, вот, которые скачал, то есть, ну, всяческое отвлечение себя, ну, вот, потом я как-то открыл себе талант готовить, поддерживала меня готовка для тех бойцов, которые сейчас находятся на огневой, мы готовили тот взвод, который отдыхал.
Що ж до ставлення місцевого населення до українських військових, Ілля каже, негативу не було. Хоча тому можуть бути суб'єктивні причини. 6 жовтня наш герой відзначав день народження. Троє жителів села Новоселівка вітали Іллю зі святом. Ну, безусловно, є люди, які відносяться до української армії отрицательно. Я лично таких не встречал, но я понимаю, что человеку с автоматом, а мы всегда в населенном пункте ходили с автоматами, ну, вряд ли будешь говорить какое-то кривое слово. Но то, что я встречал очень много положительного, это тоже факт. Нам приносили еду, мы делились едой, потом мы начали завозить гуманитарную помощь. Я вместе с товарищами организовал сбор по, ну, в Украине через Facebook свой организовал. Мы, скажем, запустили фельдшерско-акушерский пункт, потому что он был без отопления. Мы достали, нам переслали электрические нагреватели. Достаточно большой объем лекарств, ну, на десятки тысяч гривен. Проблема-то в том, там магазины работают, электричество есть, но не ходит общественный транспорт. Поэтому людям очень тяжело доставать лекарства, ну и с деньгами, как ты знаешь, там большая проблема. Хотя постепенно жизнь там налаживается. А ще у Іллі склалися зворушливі стосунки з місцевими дітлахами. Він виріс в багатодітній родині, сам батько трьох дітей. Можливо, там спілкування з малечою і не вистачало, тому він опікувався проблемами тих, хто вимушений жити в прифронтовій зоні. Та й інші військові також проводили багато часу, спілкуючись з дітьми. Мы жили взводом в одном домике, который там, ну, четыре маленьких комнаты, взвод это 20 человек. Вот, вот мы в 20 мужиков живем в одном домике. И, конечно, когда ко мне приходило 7-8 детей, то ребята, ну, не то чтобы они там сильно возмущались, но они у нас висели просто целый день, когда мы, ну, были не на огневой. Вот, мы с ребятами играли в игры, я там им какие-то, да, мне присылали игрушки для них, вот, я занимался с ними, и другие ребята тоже им уделяли время. И вот мы сейчас созваниваемся, они мне звонят, я им перезваниваю, и я планирую к ним ехать. Таке спілкування, підтримка рідних і друзів допомагала на фронті. А ще, незважаючи на всі труднощі, там було місце гумору. В особливо насичені важкі дні, коли сили вже були на межі, допомагали жартівливі історії з мирного життя. Позиція була в прямій видимості, тому ми там буржуйки не розводили. Вот, и мы просто упали в бліндажі, так як це була вже п'ята стрільба ззаді. Ну, от, представляєш, це розложити орудие. Отстреляться, сложить его, переместиться в другое место, опять разложить, опять отстреляться. И это сверху на броне, то есть, ну, ресурсы организма заканчиваются. И вот, ну, и ты начинаешь подать водобиоз, мы позабивались вот в эти, в углы блиндажа, сидим. А вот, и вот мой дорогой друг из Нового Буга, Петя, бывший, ну, майор милиции в отставке, он вот именно в такие моменты начинал рассказывать курьезные истории своей милицейской жизни. Там, как они потеряли покойника вот на улице, и, ну, вот такие вот, я вот помню, да, действительно, ты права, смех, конечно, очень сильно поддерживал. Ілля демобілізувався у вересні 2015 року. Тепер потрохи звикає до мирного життя, займається громадською роботою. Тут гарно, але і там було багато доброго. Я понимаю, что те эмоции, которые есть там, они есть такие, которых тут в жизни никогда не испытаешь. Да? Там есть абсолютная правда, абсолютная открытость, доверие. Их не испытаешь здесь. Здесь там не нужно носить масок, их невозможно носить. Но я понимаю, что все-таки то не нормальная жизнь, а нормальная жизнь тут. Какой бы она ни была тяжелой, тут кажется иногда тяжелее, чем там, именно потому что здесь нужно носить маску, здесь нужно нести ответственность. Многих парней, когда они возвращались из отпуска, всегда с раздражением говорили, вот там люди сидят по барам, пьют, там люди ходят, как ни в чем не бывало. Я всегда говорил, так мы же за это и воюем. Ілля Шполянський не схильний ділити людей на своїх або чужих. Він впевнений, правда у кожного своя. Прагне миру на своїй рідній землі. Власне, тому і пішов захищати цілісність України. Ілля вірить, війна скоро завершиться. Якщо є можливість зберегти життя людей, то це треба робити будь-якою ціною. А відтак, альтернативи мирним переговорам немає.